22 березня близько 5 ранку російські військові здійснили наймасштабнішу атаку по Запоріжжю. Протягом 3 годин тривали ворожі обстріли по житловій забудові та інфраструктурних об'єктах. За інформацією обласної прокуратури, ворог випустив по нашому місту близько 20 ракет. Внаслідок атаки зруйновані 4 будинки приватного сектору, ще майже 420 домоволодінь пошкоджено. Окрім цього, зазнав пошкоджень 81 багатоквартирний житловий будинок. На всіх об'єктах працівники Запоріжжемсервісу вже закінчили роботи із закриття вікон плитами ОСБ. Триває ремонт покрівель у будинках приватного сектору. А це ліквідація наслідків ворожих обстрілів 28 березня. Вночі росіяни атакували Запоріжжя безпілотниками. Пошкоджень зазнали майже 110 будинків приватного сектору у 3 районах міста. Юлія – мешканка одного із постраждалих будинків у Комунарському районі. Розповідає, дім сусідів ворожий прильот зруйнував вщент. Її ж помешкання зазнало значних пошкоджень. Дома були, звісно, спали. Все це случилось без 10-2 ночі. Пошкодження. Криші нет, ні на времянки, ні на чому. Не на курятники. Ну, частный сектор, сами понимаете. Из 13 окон 11 разбитых. Одно вообще чудом, вон то окно полностью. А вот это окно так, одна сторона стекол целая, а внутренняя вся посыпалась. Пока на текущий момент вот понакрывали всякими пленками все крыши, ну и сейчас делают крышу, потому что крыши нет от слова совсем. У відновленні будинку Юлії допомагають працівники Запоріжжемсервісу. Одразу ж закрили всі вибиті вікна. Нині виконують покрівельні роботи. Зокрема, у Комунальському районі постраждало понад 40 будинків. В роботу взяли першочергово ті, які зазнали найбільших ушкоджень. І на одному з них сьогодні ремонтно-виробнича служба Запоріжжемсервісу виконує покрівельні роботи. На будинку одразу було встановлено захисне укриття з плівки. Вчора його зняли, демонтували аварійні або непридатні для подальшого використання частини кроквяної системи, натомість встановлюють нові. Попереду ще буде вкладання в покриття з профнастилу. Власників, які зголосились ремонтувати своє житло самостійно, місто забезпечило усіма необхідними матеріалами. Також, як зазначають у департаменті з управління житлово-комунальним господарством, мешканці пошкоджених або зруйнованих будинків можуть скористатися послугою «Є-відновлення» та отримати грошову компенсацію. Для цього необхідно подати заявку до порталу «Дія». Мешканці одразу можуть звернутися до міського контакт-центру 1580, потім надати інформаційне повідомлення до порталу «Дія», що їх майно зазнало пошкоджень, і потім надати заявку в портал «Дія» про компенсацію за пошкоджене майно. І буде працювати комісія місцева, вийде, проведе обстеження, складить чек-лист, і мешканці можуть скористатися послугою її відновлення і отримати державні кошти на відновлення свого майна. Також в рамках міської програми підтримки жителів Запоріжжя, житло яких було зруйновано або стало непридатним до проживання, внаслідок російських обстрілів власники квартир отримують 10 тисяч гривень щомісяця, аж до відновлення їхнього помешкання. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.